Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. 2,5 сотні ударів по прифронтових населених пунктах області завдали окупанта впродовж минулої доби. 3 авіаудари накрили Роботине. Загалом загарбники спрямували по області понад 100 безпілотників. 8 обстрілів з РСЗВ накрили Лобкове, Новоданилівку, Новоандріївку та Роботине. 105 артобстрілів завдано по території Лобкового, Голіполя, Новоандріївки, Новоданилівки, Роботиного, Малої Токмачки, Малинівки, Левадного та Новомиколаївки. Надійшло 4 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. За інформацією Генштабу, на Оріхівському напрямку наші захисники відбили атаку ворога поблизу Новоандріївки. На цьому відео діють бійці підрозділу «Роніни» 65-ї бригади. Шибеник весело гойдався на сосні на перехресті. Багнюці втоплені в доріг у синім небі. Кружляли гави та круки у пустелі.